still 20,000. So, and the city destroyed in 88%. Many houses and buildings without the heating. So everything about the heating, everything about the electricity, generators, power. Сьогодні в Брюсселі інсталяція двох обстріляних машин. Це швидка і це пожежна. Ці машини були доставлені з України волонтерами. І, власне, ми розпочали цю інсталяцію саме з Люксембургу, із міста Еш-сюр-Альзет. Це все в рамках ініціативи «Люкрен», яка підтримана посольством України, Бельгії та Люксембурзі. Ініціатива називається «Ukraine is calling», мета якої є зібрати 10 мільйонів євро для того, щоб закупити 112 швидких та пожежних автомобілей. Всі прекрасно розуміють, що це є наслідки тих жахливих злочинів російських військових, які вчиняються на території нашої держави кожного дня. Щодня помирають українці, щодня ми закликаємо до підтримки у військовій сфері, до того, що надзвичайно потрібно зараз Україні – це зброя. Передусім, я би хотіла наголосити на тій важливій підтримці, яку ми отримуємо і від Люксембургу, і від Бельгії у військовій сфері. Бельгія нещодавно виділила 92 мільйони євро на військову допомогу. Це абсолютно безпрецедентне рішення. Я дуже вдячна за це уряду Бельгії, прем'єр-міністру Бельгії, пану Олександру Де Кро, міністру оборони Бельгії, за таку підтримку безпрецедентну. Це дійсно дуже багато значить для нас. Ми щиро вдячні за це і ми просимо продовжувати і надалі допомагати нам протистояти цьому агресору жорстокому. Тому що всі прекрасно розуміють, що ми зараз утримуємо цю навалу. The exhibition of this bombed out Ukrainian ambulance and fire truck here in front of the House of the European Democracy bring us closer to the situation. And that is very important. Don't forget what's going on in the center of Europe. 1 year after the start of this horrible war of aggression in the head of tomorrow's EU-Ukraine summit in Kiev. This exhibition is a very important symbol because it creates awareness. This war is in Europe. This war is amongst us. This war concerns all of us. Therefore, can be no business as usual. Знаете, я уверен, что очень важно вот представить в Европе, скажем так, те вещи, разбитую русскую военную технику, даже, я бы сказал бы, может быть, развалины какого-то дома в Украине, в провинции, чтобы люди почувствовали, потому что не только вид, а знаете, вот запах, чувство вот это физическое, что война – это не то, что происходит только в социальной медии, что мы читаем каждый день, следим за новостями и, знаете, получаем всю эту информацию. Вот когда видишь все это, ты понимаешь, что это значит. Конечно, это чутелька, это маленькая часть того, что составляет вот эту среду войны. И я бы сказал, не надо пугать, это не, как бы сказать, не для того, чтобы запугать европейцев, но чтобы их приблизить той реальности, в которой Украина и украинцы уже живут целый год. Поэтому это очень важно, это надо продолжать, надо разъяснять. И мы это будем продолжать тоже. У нас тоже есть несколько интересных идей, и я очень надеюсь, что на этом месте что-то будет другое.